тільки державна інвестиція, саме залучення приватного. Ми отримали багато інформації, яку можливо. Звичайно, говорячи про інвестиції у східній та західній області. Я сьогодні презентував два проекти. Це проект концесії Херсонського морського торгівельного порту, який ми розробляли разом з Європейським банком реконструкції і розвитку, Міжнародною фінансовою корпорацією. На сьогоднішній день це пілотний проект, який визначений президентом як такий, який має відбутись до кінця цього року. На сьогоднішній день вже є оголошена концесія і до 6 грудня приймаються заявки. Ми очікуємо велику зацікавленість потенційних інвесторів до нашого проєкту концесії Херсонського морського торгівельного порту, тому що наш порт знаходиться на річці Дніпро і поєднує фактично і річкову, і морську компоненту. І я закликаю всіх інвесторів розглянути інвестиції в Херсонський морський торгівельний порт. А також сьогодні я презентував ідеї розвитку зрошення на півдні України, зрошення на Херсонщині. Це той проєкт, який президент України презентував під час форуму ЄС як один з пріоритетних проєктів президента України. Ми сьогодні працюємо з профільним комітетом Верховної Ради по сільському господарству, по агропромисловому комплексу над тим, щоб, по-перше, впровадити нові підходи в законодавстві, щоб прийняти закон про водокористувачів і реалізувати цілу низку пілотних проєктів в нашому регіоні по розвитку зрошення, які дозволять нам щонайменше подвоїти площі зрошення в нашому регіоні. Насправді, якщо ми говоримо про Херсонський морський торгівельний порт, то сума інвестицій, очікуваних інвестицій за 30 років має скласти близько 45 мільйонів доларів. А якщо ми говоримо про проекти зрошення, то це мільярди гривень, якщо говорити загально про подвоєння зрошення, площ зрошення в Херсонській області. Але конкретні пілотні проекти будуть оцінюватись окремо.